я виходжу з ванною, стоїть мама і чула, що її зателефонував хтось. Телефон, і вона стоїть така перелякана, так, так, можливо, щось близьке йому сталося. Ну, там таке. Вона каже, війна почалась. Боженька, мабуть, не зберіть. Ми просто за там пару хвилин до цього вийшли в кухню, щоб щось приготувати їсти. І так вийшло, що уламками розтрощили стіни. І просто на там фасадна стіна, вона так похилилася і стоїть, тому живі залишились. І я дуже вдячна, що сусіди прийшли. Ми не були знайомі до цього, у нас городи наживали. Вони прийшли під обстрілами, перевірити, ми там взагалі живі чи ні, тому що виявилося, що в нашому селищі вже якийсь будинок прилітало. І вогонь не припинився, ми сказали, що коридору все ж таки не буде. І ми просто переїхали в інший район міста до знайомих, де було укриття, де був підземний парк, де ну, можна було там сховатись. Точно так, що бої були, потім місто хоп і окуповане. Це було там частинами. Якийсь там мікрорайон вже був окупований, а в нас ще були бої. І тут роздаються гід матеріали, в яких там написано, що місто взяли без пострілу, що там критична інфраструктура не пошкоджена. Тут сидять люди у підвалах і не можуть вийти. Ну, там це сюр якийсь. Я так розумію, в них стабільна практика казати, що все це зробили там націоналісти, що це зробили українці, як вони там нас не називають, як вони там не прикривали. Ну, це взагалі думати. Вони кажуть, що вони прийшли визволяти російськомовне населення, яке притискають, але нас ніхто не притискав в місті. І при тому вони це російськомовне населення знищують. Хтось чимось ділився. Потім ну, хтось прийшов, десь ми обмінювали щось одне на інше. Ну, там, хтось, кого були цигарки, це можна було обміняти на інше. Це вже було таке, це насправді дуже страшно, коли ти не знаєш, чи буде їжа чи ні. Ну, просто тому, що немає її більше ні в кого. Немає вони ще воду давали. А вони на той момент місці вже коли ми ходили по воду, де був колодязь, тоді ми бачили, що є черга з людей, і одного разу по тій черзі відкрили вогонь. Але коли ми приїхали сюди, я перше не чую, як літаки. Чую просто, і в мене такий шок, паніка, я хочу впасти. А я дивлюсь, ну ніхто не реагував, ні діти, ніхто. Я така, що відбувається? Справді вірю, що от навесні це станеться, і до літа вже буде. Хотілося б, звісно, швидше, але просто ще ж залужний пообіцяв хлопчику, що Маріуполь цього року повернеться додому, то... Наш Маріуполь, воля як зброя, люди як море, ці люди герої, люди зі сталі, люди відважні, страшно не вмерти, зламатися страшно. Наш Маріуполь.